У Дніпропетровську триває процес перейменування вулиць згідно закону про декомунізацію. Цим питанням опікується спеціальна комісія при міськраді, до якої входять історики та представники громадськості. Більшість топонімів вже отримали нові назви. А щоб у мешканців не виникало питань, створили книгу, яка обґрунтовує перейменування. Проте Дніпропетровців хвилює доля ще неназваних вулиць і проспекту та назва самого міста. Про це та інше зараз будемо говорити з гостями нашої студії деканом історичного факультету ДНУ імені Гончара, професором Сергієм Світленко, та професором кафедри історії України ДНУ Олександром Ніклєвим. Вітаю наших гостей. Почули про тему нашої розмови. Давайте почнемо із назви нашого міста. Це найбільше, що хвилює зараз нас. Ми вже знаємо, що можливо вона залишиться такою, як є, але легенда там трохи змінюється. А чи може я помиляюсь, ви дивуєтесь? Да. Ні, справа в тім, що ми знаємо, що є дуже суперечливі тенденції так. навколо так. є прихильники. Радикально поміняти, поміняти згідно з законом про декомунізацію, так. тому що Григорій Іванович Петровський це герой минулого радянського часу. Але на превеликий жаль, вся його діяльність пов'язана була з послідовною боротьбою проти української держави як суверенної незалежної держави і народу як самодостатнього. Народу, який би не мав жодних обмежень в своєму цілком розвитку. цілком підпадає. Цілком повинно бути переименовано. Повинно, як ви вважаєте, інша назва кардинально чи мають зберегти назву Дніпропетровська, легенду міняти? Чи це можливо взагалі? в ході роботи наших секцій, підготовчих і комісії розглядалися різні варіанти, і вони були запропоновані громадськості. Це і така назва. Так, там як... дуже великий перелік. Да, великий перелік. Ну, на жаль, немає часу у нас обговорювати так. всі. Але, але кілька, кілька є, вони були запропоновані, але є і прихильники того, що треба старий зміст чи стару назву наповнити новим, новим змістом. змістом. Це нагадує, зробити реформу, нічого не міняючи. І наша історія свідчить, що якщо йдемо таким шляхом, то Кінцевого позитивного результату немає. Змісти не поміняються, як ви вважаєте? Тим більше, якщо це знають і медики, і історики, ті, хто трошки вивчав значить, давні мови, що грецькою літос це камінь це літос, мезоліт, неоліт, давній кам'яний вік. Ну ніяк не Петрос. Оце теж люди, які не знають їм. Втюгують у таку ідею, абсолютно свідомо розраховуючи на те, що інші не підкажуть, що це не зовсім ну так. я погоджуюся з вами. Я думаю, що більшість людей знають, що ця легенда, яка нова легенда, да, яку пропонують нам, вона не має ніякого відношення до Дніпропетровська, абсолютно, абсолютно. Ніякий Петрос, ніякий там святий Та Петро. Звичайно. Це взагалі так. Але ж що робити, якщо більшість людей бажають залишити стару назву, роз'яснювати? Роз'яснюють, звичайно, які поганий Петровський, які роз'ясніть, не хотять люди, це, не готові. Просто пояснити людям більше нічого. Просто кожна, кож, кожне покоління живе в своєму історичному часі і просторі. В 1991 році ми докорінно поміняли свій історичний час і вступили з часу радянської України в час незалежної Незалежно. української держави. І разом з цим змінилось і геополітичне звучання взагалі в Європі і в світі з розпадом СРСР. І по-друге, ми змінили історичний простір. Якщо до 91-го року ми Новий рік зустрічали за московським годинником за кремлівським часом, то після відновлення незалежної української держави у нас годинник київський. Угу. І Зміна історичного часу, історичного простору вимагає і зміни свідомості, зміни ідентичності. Я інколи говорю про те, що ми 25-й рік рухаємося вперед з головою розгорнутою назад. Дивимось назад. І цей рух занадто уповільнений. Ми залишились єдиною країною в Європі, яка не досягла за рівнем економіки. Показників 1990 року. Так, яку назву, який варіант назви підтримуєте ви особисто. Коротко, я не, не буду питати вас. Я знаю, що ви дуже багато історії знаєте. На жаль, не маємо дуже багато часу. Який варіант підтримуєте ви? Ну, я запропонував назву Дніпрослав. Чому? Позбуваємося персоналі Катерини II і Григорія Петровського, а залишаємо те, що є сакральним, вічним. Це Дніпро і це. Слава це уславлення людей, уславлення землі, так. на якій живе наш народ. І угу. таким чином ми зберігаємо тяглість поколінь, тяглість епох і благозвучна назва. Є і відповідники. Наприклад, з давньої Росії – Переяслав. Хто скаже, що це не по-українськи звучить? Ніхто не скаже. Колега підтримує, ви підтримуєте. Абсолютно. Абсолютно, і просто треба міняти вже дійсно. Ми вивчили ми вчили історію ту радянську, яка все українське розглядала абсолютно як вороже, угу. і тому у людей і свідомість сумувалася. Вони навіть цього не усвідомлюють. Радянська, яка ставилася вороже до всього українського, до української історії, до подій, трактувалася. Інакше uh -huh. тому вже по ж по, по нормальному нашу історію по нашому трактувати і сприймати. Але, все. але скажіть мені, будь ласка, ну якщо сьогодні маємо таку картину, більшість людей не погоджуються. Як ви вважаєте, скільки часу потрібно для того, щоб люди зрозуміли і підтримали цю думку? Скільки часу пройде? Я припрошу, а хто сказав, що більшість людей не погоджуються? О, давайте на цим задумаємося. Це пускається такий склад більшість. А хто проводив дослідження? Треба спочатку пояснити людям, а потім спитати, чи погоджуються вони чи ні? Багато просто не знає своєї історії. На кшталт референдуму чи якесь опитування, що це має, ну, розумієте. Давайте візьмемо от, от приклад да. простий, от наш. Ми представники вищої школи. І от коли ми е, набираємо на перший курс, то виникає питання: а хто з першокурсників з вчорашніх абітурієнтів готовий угу. до того, щоб навчатися в вищій школі? Та ніхто, майже ніхто, ну одиниці. Але, Але проходить потім... 5-6 років так, я і вони стають класними спеціалістами. Класними. Я просто дивуюсь інколи, коли ну такі посередні студенти вони виростають в фахових спеціалістів, знавців своєї справи, в поважних людей. І це свідчить, що ну, це, як, це людина, процес, як людина це... зростає, так зростає і суспільство. Треба з цим суспільством працювати. Треба думати, як краще провести реформу, а не як її заблокувати. Тож скільки часу, на вашу думку, скільки часу потрібно, аби ця реформа була в дії, аби вона здійснилася? Я гадаю, що треба виявити політичну волю тій еліті, яка має владу. На рівні місцевого самоврядування, так. на рівні центральної, вищої влади. Якщо є закон, треба його виконувати. І якщо ми не спроможемося це зробити на краєвому рівні, на рівні Дніпропетровська і області, то за нас це зроблять просто в Києві. І зроблять по-своєму. Зроблять по-своєму. Так, погоджуюся. Я перепрошую, що я трошки поспішаю. У нас ще багато питань хочеться спитати про вулиці, про центральну. Зокрема, в нас є Карла Маркса, дуже багато сперечень також. Як... Я розумію, що скажете, що треба перейменувати. Як? Які варіанти? Були дискусії на секціях, в комісіях. Є дискусії. Зараз. Ну, зараз я б сказав би, що от в тому середовищі, з яким ми працюємо, угу. інтелектуальне середовище більш-менш усталена вже думка, що треба переіменувати наш центральний проспект на ім'я Дмитра Івановича Яворницького. Яворницького. Тому що це вчений енциклопедист, народний академік Всеукраїнської академії наук. І людина, яка дуже багато зробила для утвердження в нашому місті і української національної ідентичності, і свідомості, і українського національно-культурного життя. Чому сперечаються з цього питання? Ну, напевно, не Особисто знають і біографії ваші. Дмитра Івановича, як не дивно. Хоча угу. у нас є чудовий національний історичний музей, але не всі знають туди шлях треба водити туди більше учнів студентів та і дорослим людям не зашводить влади нашої також в першу чергу можливо є якісь інші варіанти які здаються більш доречними чи ні ну на наш погляд це була б оптимальний варіант утвердити спроможність місцевого українства зробити модерне українське місце а яворницький був символом він дуже авторитетною людиною був я mm. вам наведу один приклад в 1937 році це рік великого терору, коли заарештували практично вже або вислали всіх учнів Яворницького, всіх його однодумців, не посміли зачепити самого народного академіка. Більше того, підтвердили рішення раднаркому УСРР від 1934 року і надали Яворницькому науковий ступінь доктора соціальних наук. Це угу. свідчення того, що. Навіть сталіністи не здатні були порушити оцей всенародний mm -hmm. авторитет. Mm -hmm. Це треба е, враховувати в нашій топонімічній реформі. Щодо вулиці Леніна, що до вулиці Леніна, тут ще більше були дискусії. Я no, бажаю залишити старе ім'я. Ну, я думаю, що є, безсумнівно. Ну, я пропонував от на початку ще нашої роботи назвати іменем Володимира Винниченка. Угу. Це голова українського уряду періоду української революції 17-21 років. А по-друге, це не тільки політичний державний український діяч, але й публіцист, і літератор, і драматург. А ми знаємо, що тут на цій вулиці і центральна. Міська бібліотека, і академічний наш театр, музично-драматичний український. Тобто тут То заклади осередок, культури ви маєте, да, заклади ваше. культури, mm -hmm. інтелектуальний центр, але до цього, на жаль, не прислухались. Mm -hmm. Не прислухались. Ми знайшли Виниченкові достойне, достойне теж місце, mm -hmm. От, виходячи на проспект Карла Маркса, одна з вулиць. Ну, а тут почалися дискусії і. Радикальні деякі наші діячі наполягли на тому, щоб проголосувати на пошану Степана Бандери. Угу. Безсумнівно, це харизматична особистість, яка запам'ятається назавжди. Вона вже в але історії увійшла, але вона дискусійна, ну, дискусійна вона дуже багато Вона Не всіма сприймається. І нам треба робити, щоб топонімічна ця реформа вона згуртовувала людей, угу. а не роз'єднувала далі, так скеле. От тому, от ми запропонували хоча й проголосовано було на комісії, до речі, в нашу відсутність проголосовано було рішення на Степану Бандеру. Ми все ж таки порушили це питання в грудні ще і більшістю голосів на історико-краєзнавчій секції домовились висунути на розгляд міської комісії з переименувань нову назву вулиця Конституції. Угу. По перше, у нас є українська традиція з 18-го сторіччя конституційна конституція, конституція полиповор. Угу. По друге, напевно, нашому міському самоврядуванню та й пересічним громадянам, які. Щоденно курсують і по цій вулиці, і через вулицю треба нагадувати, що у нас є конституція, основний закон, якого треба дотримуватись. Тому що, якщо ми будемо сповідувати правий негілізм, нічого хорошого з цього не буде. Я розумію, що це питання ще на обговоренні. У мене дуже коротке так. питання. Чому не пропонуєте дуже простих назв, які не, не викликають ніяких суперечок? Є вулиця центральна. Ну, в нас є так. Ну, е, варіантів ну, безліч там тіністі е, центральні. Красиві так здається, там я сонячні, які завгодно так здається, що це елементарно але ці вулиці вже названі і тому ну, є ж багато прикметників, які шукали, в, дивилися в українській мові, в російській також без сумнівно. Нема проблем. Але... Хай пропозиції будуть, але, але вона немає крім... пропозиції. Здавали з би Те, театральна, да? театральна, можна було б назвати, кого... але вона вже є. Але а? вже є. І це на перший погляд здається. Музичної що… Музичної в нас немає. І, і музично я вас запевняю. Значить, от на перший погляд, коли не вникаєш, у нас понад три тисячі топонімів вулиці, uh -huh. проспекти, сквери і так далі. І багато вже є. Причому є десь там на маргінесі, десь на околицях. В таких незнакових незначущих місцях, нібито, вони оці хороші назви вже розібрані. Угу. Тому треба шукати. От, і вчора от на прес-конференції я говорю: ну от, про вулок Цюрюпинський в НД районі ми запропонували весняних конвалій, Ну чим не назви? Хоча, хоча назва. Хоча мешканці кажуть, ну, у нас же нема конвалій там ніяких. Ну, нехай це ж і привід для того, щоб зроб... облаштувати можливо. вулицю, так, щоб так. посадити там ці конвалії. І так можна зробити і Айстрову, і Жоржинову, я згоден. От. Але на цьому життя ж не завершується. Ми тільки на першому етапі і ще угу. не завершеному нашої реформи. Угу. Тому що нам багато зробити треба, щоб наше місто було не радянським чи російським в топонімічному вимірі, а щоб воно було європейським українським містом, мегаполісом, щоб гідно топоніми представляли. Нашу і людність, і сучасний момент і прикрашали наше життя. Безумні. На сьогодні, все дякую. Дуже велика тема. Я сподіваюся, що ви ще будете в нашій студії, оскільки це тільки початок. Ви сказали, будемо роз'яснювати, будемо наших людей якось там до вашої думки залучати. Також Дякую, дякую вам. Всі. Сподіваємось на вашу підтримку. Дякую. Дякую ще раз нашим гостям за візит до студії. Говорили про зміну назв міста та вулиць. Я нагадаю, процес триває згідно законом про декомунізацію.